Ужгороду виповнилось 1125 років, відзначали день народження міста ужгородців впродовж 3 днів. Кульмінацією свята став великий концерт закарпатських та українських артистів. На головній сцені основний концерт із чудовими акторами, хедлайнерами вечору будуть Козак Сістем та Онука. І хоч основні локації охопили правий берег міста, на лівобережжі традиційно розмістився великий сільськогосподарський ярмарок. І самого ранку, і до пізнього вечора тут людно. Широкий вибір товарів, сільськогосподарської продукції, їжі та напоїв – все це ужгородці мали нагоду придбати від виробника. Приїхали з виноградом і показуємо, як виглядають сорта. Отаку виставку, коли є можливість, та, ну, стараємося показати самий виноград, не фотографія, а виноград. Займаємося лозоплетінням. То з давніх давен наші діди, прадіди, все село займається. І на квіти, вази, корзини для білизни, люстри, для хліба. Ну, всякі вироби вже робимо. Це ж виготовляють сорочки мої діти. Вони закінчили художній університет і після університету зайнялися вишиванками. Слава Богу, вернулася українська культура до нашої нації. Люди все розуміють, хто має червону, хоче синю вишивку і так далі, що ставляться нормально. Що можна сказати, років 15 до вишивки ставилися як до чогось такого, щоб це з чужини прийшла, а тепер ставляться, слава Богу, нормально. Для ужгородців день народження рідного міста проходить по-різному. Дехто надає привагу культурній програмі, молодь відвідувала вечірні концерти, розважалися кожен по-своєму. Подобається дуже, концерт хороший був, і ярмарка гарна. Ми були на Горянській ротонді на службі. Приємно було, що були присутні і представники мерії, і із села дуже багато було з громади людей. Служба була дуже гарною, і присутній був Закарпатський народний хор. Це також відрадно.